програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Вже скоро в цій студії ми привітаємо нашого гостя, музиканта, співака Льошу Данцова. Поки що подивимося його кліп, який називається «Половина», після чого повернемося вже до розмови. Хотіла, що сталося, волосся кольору снів і за лісу. Не витрачаю хвилин, нині мені хобмаль надано втриматись, не цілувати складно. Важливо про триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І з посмішкою такою вже хочу представити гостя нашої студії Льоша Данцов, музикант і співак, і теж мешканець міста Донецька, так, ага. Свого часу, звісно. І сьогодні я нашу тему до розмови сформулювала таким чином, що ми будемо розпитувати тебе про культурне життя Донецька до війни. Ти був до нього занурений просто надзвичайно, будемо говорити про ті проекти, які тоді було реалізовано, які вдалося тоді реалізувати. Ну і, звісно, про те, яким пам'ятаєш своє рідне місто і які проекти, можливо, з ним ще хочеш пов'язати. Я знаю, що такі плани в тебе так само є. Ну, давай розпочнемо, напевно, з пісні. Так, цікаво дізнатися і про тебе, і про ту співачку, яка з тобою задіяна була. Вона теж з Донецька, так? Розкажи, будь ласка, взагалі, як склалася доля вашої музичної тусовки? Ну, я почну з самого початку. Всім ще раз добрий день. І стосовно самої пісні. Пісня «Половина» – це був такий трек, який писався
веселій компанії, з веселим настроєм, з позитивом. І у цьому відео не співачка, це модель Лена Феофанова. Вона теж з нашого регіону. Вона в одному телевізійному проєкті прославилася. Ми саме познайомилися з нею через цей проєкт. І коли я її запросив знятися в цьому лірик-відео, вона залюбки погодилася. Зараз вона теж мешкає в Києві. Дуже позитивна, яскрава людина, яка не зламалася після війни, яка була певний час там жила і зараз вже якби майже киянка, як у нас тут і багато таких. А стосовно тої творчої тусовки, дуже багато молоді на той час, яка в Донецьку робила Донецьк яскравим, культурним, музичним, танцювальним. Звичайно, поїхала. Звичайно, поїхала. Це не тільки Україна, а й взагалі країна ми. Хтось навіть і в Росію поїхав, хтось в найближчі країни. Дуже багато друзів навіть через океан перелетіло. І наразі найкласніше, найкльовіше в цьому – це те, що є такі соцмережі, як Інстаграм та інші, які дозволяють нам підтримувати і спілкування, і домовлятися про якісь зустрічі, і робити якісь цікаві проекти, і навіть соціальні проекти. І про той проект, який ти вже так трошки проанонсувала, я теж потім розкажу, бо обов'язково для нас, як для донечан, які цього року будуть святкувати 150 років свого, я не знаю, коханого, любого Донецька, я думаю, що це літо, цей серпень буде важливим. Запам'ятається. Але спершу давай згадаємо, тому що я не можу, для мене це настільки просто, як на мене, важлива така складова культурного життя Донецька свого часу. Саме ти зробив перший україномовний мюзикл у Донецьку. Розкажи, будь ласка, про цю роботу, хто був залучений до цієї роботи і наскільки взагалі був попит на такі проекти, на такі продукти? Ми починали знайомство з тими людьми, які потім були у мюзиклу, мюзиклі десь за 2 роки до того, як взагалі мюзикл стартував. Все почалося з телевізійного проєкту на одному з телеканалів Донецька, невеликому, але він теж намагався робити україномовний продукт. І більшість людей, які задіяні були в мюзиклі, познайомилися саме на цьому телевізійному проєкті. Ідея виникла дуже спонтанно, тому що я на той час дивився серіал для молоді «Глі», де молодь співала і там жила якимось життям. І виникла ідея на базі хітів, які лунали з кожного там з кожної праски на той час, зробити україномовний проект. Тоді, звичайно, в драмтеатрі, в опері якісь концерти україномовні були, але не було такого вільного якогось проєкту, який не був кимось профінансований, кимось залучений там, я не знаю, з державних установ. Тобто це була особиста ініціатива тої команди людей, яка працювала над мюзиклом. Це були кльові, відомі на той час у Донецьку люди. Це Діма Лібра, на той час просто відомі, Діма Іващенко. Відомі тепер і наші аудиторії. Лена Діаманді, Ігор Петров, Тарас Присяжнюк, Христина Присяжнюк і Маріночка Оносова, яка у нас була головною героїнею. Мюзикл мав назву «Русалка». І це була моя власна історія, моя поема, яку я, до речі, дуже сподіваюся, що цього року я її зможу все-таки у друкованому варіанті надати читачу і, можливо, навіть слухачу, якщо вийде така можливість. І мюзикл дійсно став не те, що мав попит, він став дуже популярним серед тої когорти людей, яка слідкувала за культурним життям молоді Донецька. Тому що україномовних проєктів не так багато було, це звичайно, це ми розуміємо, але молодь прагнула цього, молодь бажала, аби отримати щось цікаве, щось нове. Коли приїжджали гурти ВВ, Крихітка і так далі, збиралися повні зали. Де б це не було, в клубі чи навіть там на стадіонах, збиралися повні зали. Молодь цього вимагала, потребувала. І ми це тоді зробили. Крім того, сам проект мав ще й соціальний характер. Він допомагав діткам з інтернату. Ми збирали там певну суму коштів. Якби все було, все склалося. Знаєте, як кажуть, пазл склався. І ми загально, у нас було 3 покази. Один був закритий, 2 були відкриті. Були аншлаги, було дуже кльово. Ну, я згадую цей час з приємністю. Це був 2013 рік. Так. І ми зараз можемо подивитися кліп, який теж зараз є на Ютубі. І якраз, я так розумію, що він анонсує цей мюзикл. Давайте подивимося, після чого повернемося до нашої розмови.
Це не важливо, як кохати і кого. Це не важливо, не важливо. І жодна злива не загасить почуття того. Це неможливо жити без кохання, знай. Це неможливо, неможливо. І жодна сила перед ним безсила, пам'ятай. Діє стільки ти, це ти давно зрозумів, але любов твоя, наче музика, лунає, змінює весь світ. Саме вона, імовірно, перетворює буденні свята. Саме вона, всесильна, розмальовує веселку життя. Саме вона, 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 саме вона, імовірно, пробудила мені ці почуття, саме любов моя. Ось і подивилися ми трошки так повернулися на 5 років тому. 5 же ж? Вже 6, вже навіть 6. Знайомі обличчя, ми завжди раді бачити в нашій студії, і, зокрема, тебе так само. І говорячи вже про ті проекти, які ти плануєш присвятити Донецьку, давай зараз можемо якраз проанонсувати. Так, буквально так, я пару хвилин хотів би зайняти ефірного часу. Дуже хотілося, аби цього року всі ті, хто мешкає в Києві, чи в інших містах, чи навіть в інших країнах, об'єдналися, тому що я знаю, я не то, що там думаю, я знаю, що ми всі сумуємо за Донецьком, і нам не вистачає багатьох речей. І коли ми з маленькою компанією людей збиралися і думали, що ми можемо подарувати нашому Донецьку на ювілей, ми вирішили, що ми не можемо приїхати туди, ми не можемо відсвяткувати там, будемо чекати цього часу, але ми можемо зробити свято там, де ми є. Так. І ми наразі є здебільшого там в Києві, та? Чи, наприклад, це може бути містом і місцем, де ми можемо зібратися. І тому, відповідно, виникла ідея організувати фестиваль, який буде направлений на те, аби розказати і показати всім, без винятку, що таке Донецьк, хто там жив, які люди, чим вони займалися, які дійсно культурні особливості були у Донецьку. Тому що, починаючи від неймовірних парків, які і зараз функціонують, і, дай Боже, вони будуть функціонувати далі, ніхто їх там не споплюжить, як багато хотілося що. Так. Та сама Донбас-арена, просто це дуже, я навіть зараз тремчу трошки. Особисто. Так, це такі речі, які ти згадуєш з посмішкою і навіть з такими сльозами на очах. І дуже хочеться, аби люди зрозуміли, що те, що відбулося, я не можу казати про Крим, я не можу казати про Луганськ. Я знаю, що Донецьк в мене особисто і в моїх друзів з мого оточення це 90-95% його вкрали. І я хочу, аби Донецьк пробачив нам, що ми його лишили. Але ми його не лишаємо. Я сподіваюся, не знаю, скільки мені буде років, 120, 10 плюс, там я не знаю, від сьогоднішньої дати, але я хочу повернутися в той Донецьк. І я хочу зараз в Києві на базі цього фестивалю зробити можливість показати той Донецьк, який був, і який він може бути після повернення. Ми святкуємо День міста і День шахтаря якби в один день, це кінець серпня, і от сподіваюся, ми домовимося там з місцевою владою, де ми саме, в якому парку. Ще можна буде проанонсувати. Так, я проанонсую обов'язково, і я дуже хочу, якщо, я так сюди, мабуть, звертаюсь, якщо буде можливість така у всіх людей, хто бажає прийняти участь у проєкті організації фестивалю в межах святкування 150-річчя Донецька, будь ласка, звертайтесь на мою сторінку в Фейсбуці, ми обов'язково знайдемо спільну мову і будемо разом готувати цей проєкт. Я думаю, це буде бомба. І я знаю, що цього року ти теж писав пісню для відбору на Євробачення. Дві хвилинки у нас буквально залишається, але, звісно, хочеться і твої враження взагалі від цього всього процесу національного відбору почути. І, до речі, чи змотивований ти, наприклад, на наступний рік брати участь у національному відборі? Євробачення – це справжня сказка, це справжнє, я не знаю, це свято. Я
вже мав 3 Євробачення як гість. Я був в Києві перший, потім в Лісабоні. Зараз от був на дитячому Євробаченні в Білорусі як журналіст. Зараз вже готуюся до Тель-Авіву. Євробачення – це для мене все. От зараз як свято. Тобто в мене Новий рік і День народження посунулись на 2-3 місце. І тому, звичайно, я готувався до Євробачення, тому що минулого року мені дійсно вдалося, я вважаю, такі кльові речі, як пройти до шорт-листів в Сан-Маріно у відборі та у Польщі. А цього року я потрапив, ну, в який на який, але все-таки там добір людей, хто потрапив на попередні прослуховування в Україні з піснею «Половина», але вона була англійською мовою, «Гімі». Теж її можна послухати на YouTube, я думаю, вам сподобиться. Так от, і стосовно цього відбору, цієї пісні, вона дійсно зайшла. І в Казахстані, я перебував, коли був відбір попередній, я був в Казахстані, я проходив відбір онлайн. Тобто через Skype, там я знімав караоке-бар і там знімав цей, якби, відбір, проходив. І до чого я це все вів? До того, що, на жаль, я не пройшов. На жаль. Тому що я б хотів би приймати участь у всьому цьому балагані, який там відбувався. І, якщо чесно, я б теж потрошував би разом із Притулою і всіми іншими. І нехай би навіть там знучалися, там кипкували і все таке інше. Але як ітог і всього цього, що відбулося, я зараз хочу тільки дізнатися, де і хто буде компенсовувати гроші за організацію відбору і що буде далі. Тому що далі мені... буде наступний рік і буде наступний відбір. Ну, це очевидно. Я думаю, що це буде просто, знаєте, нехороший жест в бік всіх єврофанів, тому що я в спілці єврофанів українська ОГЄ дуже боляче відреагувала на цю всю ситуацію. Це не повага до тих людей. Це те саме, як ми зараз оберемо одного президента, а нам скажуть, що там той президент носить червоні капці вдома і нам це не підходить. От, на жаль, наш час вже вичерпано, але я сподіваюся, що напередодні того проєкту, який пов'язаний з Донецьком, ми ще зустрінемося, ще поговоримо, бо обов'язково ще поставлю ті запитання, які не встигла. Дякую тобі, що сьогодні був з нами Льоша Данцов, співак, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». І на цьому ми вже завершимо наш випуск і висловлюємо подяку магазину «Top Secret» за наданий одяг. Громадянський спротив на Донбасі, відповідальність Росії за внутрішнє переміщення громадян з Криму та сучасна українська музика. Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже завтра традиційно о 16-й годині у програмі «Важливо про». До зустрічі.